Мистецький арсенал презентує третій міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». 200 видавництв, 100 найпопулярніших письменників України та світу. Почесний гість – автор бестселера «Самотність у мережі» Януш Вишневський. Інноваційний дитячий проєкт «Арсенал ідей». А також «Білі ворони» – унікальна виставка найкращих дитячих книжок із 40 країн. Прем'єра опери «Аліса в країні див», фестиваль нової музики та ще й незабутня книжкова ніч з нагоди Дня Києва. Музику, поезію і нові книги шукайте з 25 травня до 1 червня у мистецькому арсеналі.